І сьогодні, Максим, у мене, знаєш, до тебе така цікава новина є. У нас не просто співачка, а у нас русалка у студії. Ти взагалі уявляєш собі, як це можливо? Враховуючи те, як виглядає наша гостя, ну, я себе зараз уявляю капітаном. Ага. І капітан, значить, пришвартував свій корабель і русалки, і це було епічно, круто. Так, ну і поки Максим уявляється без нашої гостю десь посеред океану, я хочу її представити. Доброго дня до нашої студії, Ізабель. Доброго дня, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ти починаєш компанію, свій ранок у нашій компанії. Ну, вже компанія, слухай, русалки. Це класно. В соціальних мережах можна знайти підпис, що ти співачка з Венери. Так. А ну, розкажи, будь ласка, докладніше, що це означає? Розкажу, залюбки, не я придумала таку назву. Так склались зорі. Так склалось, як би це не називати. Я зустрілася з людиною, це нумеролог, яка допомогла мені. Є таке поняття, як число життєвого шляху. Так. І вона мені розшифрувала всі мої числа, всі мої зорі. І склалось так, що моя така натура, так склалось, так мені Богом дано, що це як образ жінки, яка дарує любов, красу, гармонію, затишок створює. І це ніби як таке втілення жінки з Венери. Ну, типу, як співачка з Венери, отакий з'явився. Слухай. А ти ніколи не думала над таким, знаєш, псевдонімом змінити, ні? Тобі не подобається? Як саме? Ну, саме співачка з Венери. Ну, так і записано, в принципі, так і в журналі написала. Я не очікувала, що такий заголовок співачка з Венери. Я написала, бо співачка, ну, бо за правилами Інстаграму, бо я його зараз розвиваю як блогер, потрібно написати співачка, щоб було зрозуміло, чим я займаюся. А з Венери це вже як натяк, що це не яка музика, який це може бути настрій, стиль, отаке. Ну, якщо ми говоримо одразу про музику, напрям і стиль, музика, поки ми слухали, от я уявляю, що, умовно кажучи, я приходжу з роботи, набираю собі повну ванну і просто в стані релаксу. Ось така музика. Як ти її характеризуєш і для яких цілей ти її створюєш? Музика в стилі чіл. Чіл-аут з групи Easy Listening і так далі. Музика для відпочинку, але, як правило, чіл – це інструментальна музика. Але в мене акцент був на те, щоб як підтримати розвиток української музики, все-таки український текст, слова – це авторський текст, авторська музика, чіл – пісня. Тобто релакс, але зі словами. Так, отут у мене тепер питання. От, Ізабель, у кожної творчої особистості, у кожної співачки, співака, актора є свій посил до аудиторії. Скажи, якщо я неправильно зрозумів, чіл – це такий відпочинок і релакс. Тобто ти хочеш, щоб твоя аудиторія відпочивала і релаксувала, чи там є ще щось глибше? Я хочу створювати контент, який буде дарувати любов, красу. Такі загальні поняття, але глибокі, звичайно. І, звичайно, в нашому житті багато стресу, відпочити хочеться і потрібно всім. Тому таке переплетення. Так відчуває моя душа, це я кожну пісню народжую як дитину свою, це принципово. І мені би хотілося, щоб вона дарувала тільки радість і позитивні емоції, і релакс. Класний релакс. Слухай, а є ще один такий цікавий момент. Ти сказала про те, що хочеш, щоб творчість дарувала любов. Що для тебе любов? Любов до себе. Так. Любов і до світу. Тобто, це тільки позитивні емоції. Любов до себе розвивати, це... Не буду зараз починати цю тему. Це широке поняття. Це не полягає в тому, щоб набрати ванну, наприклад, там, чи просто там піти в салон краси. Це значно глибше поняття. Ну, тому десь такими нотками, такими музичними посилами я би хотіла пробудити цю любов людей до себе. І коли люди почнуть по-справжньому любити себе, стануть і добрішими, і до всіх. О, це прекрасно. Дивись, дуже цікаво, що ти почала говорити взагалі про те, що ти сама створюєш ці пісні, як дитину виношуєш. І, наприклад, давай розберемо з цього кліпу, який зараз побачили наші глядачі, як взагалі відбувалося зародження, виношування саме ось цієї дитини? Пройшло 15 років. Вау! У мене 15 років професійної музичної освіти як композитор. Я вчилася в всесвітньо відомого композитора Мирослава Скорика, як вокалістка, як диригент, як теоретик. Тобто там така база, серйозно, я без зайвої скромності говорю. Але тільки через 15 років в мене прийшло розуміння, що я насправді хочу.
робити, що приносить мені кайф, задоволення, і ну, коли воно мені приносить, то приносить і іншим. Це такий автоматичний. І от саме ідея просто, от як з'явилася цієї пісні, з чого це зародилося, ти кимось надихнулася, чи ти, не знаю, просто там море, да, і ти наче в воді пливеш, у мене одразу, можливо, ти десь відпочила дуже круто. Що тебе надихає на це? Я сама зі Львова. І коли я тільки починала влаштовувала фотосесії, я побачила цю студію, я подумала, боже, я хочу там фото. Ага. А потім так склались зорі, що я переїхала до Києва. І так дякувати Богу і моїй команді, що ми створили цей кліп швидше, ніж планувалося. Я захотіла там, думаю, боже, я хотіла фото, а це ж буде відео, це ж буде взагалі вау-клас. Клас. Слухайте, я хочу все ж таки уточнити один момент. От 15 років – це немало. Це такий, знаєш, період становлення. Ти пам'ятаєш той знаковий момент, ту відправну точку, коли ти зрозуміла, що все, я Ізабель, і я співачка, і ось моя місія така? Угу. Пам'ятаю, дуже чітко. Що це було? Я не можу сказати, що це був просто момент, який отак от прилетів. Це довго, це елемент накопичування. Воно накопичилось мені, і тоді я вже... У мене був період такої зони комфорту, такі засідання в квартирі, де я так на самоті проводила час. І я потім зрозуміла, що все. Взяла участь в проєкті київському, переїхала. Тяжко було виходити з зони комфорту, але я зрозуміла, що назад дороги нема, і або так, або ніяк. Або просто сидіти в квартирі. Тут зараз є певний момент. Український шоу-бізнес, він не такий легкий, аби його підкорювати одразу. Що тобі дається найважче? Мені здається, що тут немає нічого такого важкого, в принципі. Тобто є зараз інтернет, і це набагато легше через Інстаграм, через соцмережі, через блогерство просувати свою творчість, дарувати її, популяризувати. Кліп і інші методи, ну, всі, що в шоу-бізнесі відомі, звичайно, я не виключаю, але просто поки що я не ускладнюю для себе. Ну, я поки що не маю продюсера, я сама для себе продюсер, і в тому і кайф, але в тому і складність, бо все просто на голові, тисячі думок. Але я думаю, що це зараз простіше, я переконана. Ну, які тебе зараз плани на найближчий час? Тобто це, можливо, колаборація з кимось, можливо, написання схожої композиції комусь і надіслати, щоб тебе помітили, якісь зірці. Можливо, ти захопиш через TikTok. Будеш популяризувати свою творчість. Які ось такі ідеї з'являються і плани? Плани стосовно розвитку просування, так, чи творчі написання? Давай одразу з творчого написання, а потім вже до популяризації. Отже, це перша пісня «Відчути серцем», яка відкрила новий альбом, чіл-альбом. Музика для релаксу, як про що ми вже і говорили. У нього відають кілька пісень, які я планую записати цього року. Випустити цей альбом, так, презентувати його, але, крім того, ще почалась ідея з медитаціями. Ух ти! Wow. Авторськими медитаціями, і не такими, як ми звикли, знову ж таки, там, чи інструментальними, чи зі звуками природи, а з голосом і з біточком. Chill. Це коли вступає в певний момент, і ти релаксуєш. Але вже без слів, просто з вокалом. Тому я скористаюсь моментом і розкажу нашим глядачам, що якщо хтось хоче отримати її, пишіть мені слово «релакс» в Інстаграмі в Дірект. Так. І я надсилаю файл, і можна, ви можете скачати собі на телефон. Ми теж можемо Вау. Це зробити. Ви можете теж. Набираємо номерок. Ти поки пиши, а я хочу в тебе уточнити такий момент. Медитація – це круто. Я от зараз, знаєш, роблю певні кроки, аби пізнати це мистецтво. Ти можеш зараз якось експромтом, ну, наприклад, без музики, голосом, тільки дати якісь рядки? Рядки? Так. Музичні? Ну, так, вірші. Тобто, якщо я правильно зрозумів, у тебе є музика і у тебе є вірш. Немає вірша. Неправильно зрозумів. Як там? А ну? Це вокал. Так. І це інструментальна музика. Це поєднання вокалу. Тобто, ну, те саме, що пісня, просто з іншими звуками. Mm-hmm. Не зі складами, не зі словами. От. Я би починала з дихання. Так.
без, тобто ми дихання – це життя. Якщо ми не дихаємо, ми перекриваємо собі своє життя буквально. От, тому розслабитись, дихати, вмикати в класних колонках, якісних, і слухати. Так, ти згадала про дихання. От у нас з Енджі буває таке, що ми от щось там розказуємо, знаєш, на емоціях і задихаємося. На твою думку, як правильно дихати? Я не спеціаліст в тому, але я знаю, є такий Юрій Журавський, який є просто профі у спеціальних дихальних вправах. Це не просто сидіти і дихати. Це ціла фізична складова, там треба руками, ногами, треба там робити нахили і так далі, і при цьому дихати. Тому зроблю рекламу, Наталя Холоденко, психолог всій, якого ви чудово знаєте, так. І в партнерстві з Юрієм Журавським, я просто відвідала їхній семінар лайв, і мені це просто вау. Тобто можна спати 3 години, можна втомитися, але зробити ті вправи і бути як живчик. Ого. Зрозуміло, так? Так, але подожди, ми пішли кудись не в те русло. Чого? Трішки ми, ні, ну ми йшли в дихання. Багатогранна особистість. Ні, тут я погоджуюсь. Але знаєш, мене все ж таки, як дівчину цікавить, знаєш, у тебе такий образ космічний. От реально ти така якась з Венери. А чи, наприклад, не заважає тобі це образу в житті? Чи от у тебе образ співачки з цієї, дівчина з Венери, співачка з Венери, він поєднується дуже сильно з образом твого життя? Чи це, знаєш, такі дві різні особистості? Ось ти потім приходиш, знімаєш цей образ, а ти, ну, я Ізабелла і відпочину просто вдома. Я не Ізабелла, я Ізабель. Ізабель, побач, будь ласка. Ось саме це Лі. Мене просто, знаєш, одразу образ принцеси Ізабелли, тому. Я розумію, вино Ізабель, Ізабелла. Так, йому зараз вино, мені принцеса. Саме це Лі, воно якби пом'якше. І все говорить про мою натуру, душу і серце. І я ніколи не знімаю чогось, не одягаю. Ну, тобто, крім одягу. Я така, яка є, і я така в житті, і в дружбі і всюди. Я не можу бути іншою. Іноді це заважає. Іноді це треба бути, не знаю, іноді треба бути іншою. Не хочу зараз виражатися. Слухай, ну тоді мені цікаво, якщо ми так уже плавно від цього питання підходимо вже до завершення. Скажи, будь ласка, чого нам від тебе очікувати? Чого глядача від тебе очікувати? Ми знаємо про медитації. Що буде ще? Релакс. Тотал релакс. Так. А тепер, дівчата, я, звісно, розумію, що ви вже тепер подружки, от спілкуєтесь, що, знайшли жаби, одну. А можна я переб'ю? Чекати музичний оргазм. Вау! Отак. На секундочку, шановні глядачі, такого в нашій студії ще не було. Вибачте за, ну, такий, ну, інакше не скажеш. Ну, клас. Тобто, якщо, ну, моя душа дуже чутлива, і просто я таке поняття, як сублімація і так далі, коли вся сексуальна енергія, вона просто втілюється і виходить у творчість. І це класний, я б сказала, метод. І це такі відчуття. Клас. Я єдине, що хотів уточнити, от Ізабель, що тебе надихає? Де ти шукаєш натхнення? Від чого ти кайфуєш? Я слухаю Білі Айліш, Сабріна Клаудіо, Аліна Барас. І я от, це так з того всього почалося, що був рік якогось такого слухового досвіду, змінились плейлисти в Ютубі, і я почала думати, що я хочу. Я не знаю, як, але це чудо просто, що я зрозуміла, я насправді розумію, що це те, чим я хочу займатися, це той стиль, який я хочу творити, продовжувати, я хочу вичерпатися в ньому, і тоді вже переходити до інших. Музика мене надихає, музика, ну і краса, все красиве, все естетичне. Профілі також я намагаюся. Боже, по кілька годин я роблю цей візуал, поєдную ці колажі, картинки. Я від цього кайфую. І я просто би хотіла, щоб усі, хто заходить на сторіночку, чи слухає по радіо, чи на інших носіях, чи в офіційних ресурсах, кайфували, отримували музичний оргазм. Ізабель, знаєш, мені здається, усі наші глядачі трішечки його вже відчули. Емоційні, так? Так, так. Від нашого спілкування, від твоєї першої композиції. І знаєш, що найголовніше, мені здається? У світі, коли вже велосипед придуманий, коли вже все знято, поназаписувано, різні жанри,
ти все одно знайшла щось таке, наприклад, про що я чую вперше. Я сподіваюся, що це якраз змусить і глядачів, і нас усіх відчувати нові емоції, надихатися новою музикою. І я тобі дякую. От я не знаю, я вже в якомусь такому стані релаксу. Ізвиніть. Ну, давай подивимося правді у вічі. У нас зараз емоційний оргазм, тотальний релакс, і це неймовірно круто. Я щаслива. Це класно. І вам дякую. Так, дякую, що ти почала ранок у нашій компанії. Енджі, ми з тобою повинні зараз перейти до важливої теми. Так, ну-ка, давай. Я готова. Наші колеги, новинний департамент нашого телеканалу підготував дуже цікавий сюжет. Топ-3 забутих місць Києва. Ага. Проте слід також зауважити, що наша Наталочка Чинталян доклала до створення цього сюжету неабияку свою мужню журналістську руку. Друзі, увага на екран. Оргазм отримала камера. Уже все. Так, а ми друзі, повертаємося. Вибачте, техніка не витримує сьогодні атмосфери в нашій студії. Так, це дійсно. Слухай, а для тебе є важливим конект між людьми? От це обмін енергією? Звичайно. А як ти його відчуваєш? От як творча особистість? Для мене всі люди добрі. Я нікого ніколи не можу дозволити собі в своїх думках там якось принизити чи обізвати. Mm-hmm. Тому я хочу побажати усім на закінчення, так ми закінчуємо, так, відчувати себе, любити себе і дарувати. І просто це буде бумеранг. І бути собою. У нас сьогодні, ти знаєш, ця програма направлена на те, що варто бути тільки собою. Інакшого, вже всі інші ролі зайняті. А, клас! Дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому ютуб-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, ставити коментарі, писати точніше, і не забувайте про палець до гори. Нехай щастить! We'll be right back.